Оксано, ну, я не знаю. Знаєте, як казав класик на якихось там плівках, я в економіці профан, да? Так от, я в економіці профан і думаю, ну, мабуть, то треба було б говорити про досягнення уряду категоріями там зростання економіки, ВВП, там, чимось таким. А що в нас от в цій сфері? Я би дуже хотіла, щоб уряда... Все виходило, да, тому що знаю Олексія і до того, як він став прем'єр-міністром, і вірю в те, що він хоче щось робити на краще. Але якщо уряд, як каже пан Олександр, не працює, то парламент працює, і сьогодні і великі бізнес, і малі об'єднані в одному, вони проти тих законів, які голосує парламент, в частині економічній. І виходить так, що маленький бізнес збуджений введенням касових апаратів, великий бізнес збуджений введенням нових повноважень для фіскальних органів, надходження до податкової і митниці падають, і це об'єктивні цифри, нікуди від них не дінешся, навіть коли він не працює, все-таки треба іноді працювати. Да. І в результаті ми на сьогоднішній момент, для мене, наприклад, я не знаю, де будуть шукати гроші для того, щоб виконувати всі соціальні обов'язки, тому що їх потрібно робити. І якщо не працює бізнес, не платить податки, то, відповідно, нема чим бюджету і державі виконувати свої речі. Тому, насправді, не працювати не підходить. Уряд зобов'язаний працювати і створювати умови для людей.